Це зразок озброєння, індивідуальна стрілецька зброя, розроблена в Україні компанія «Інтерпро Інвест», яка є власником патентів на цю зброю, і ця зброя є її досягненням. Зброя прийнята на озброєння Збройних сил України. Автомат або по класифікації НАТО штурмова гвинтівка називається «Малюк». Якщо говорити про конкурентні переваги «Малюка», ну, перша перевага виходить з його назви. От. Назва «Малюк», от, російською «Малиш». От. Маючи габарити невеликої зброї, близької до, скажімо, до автомата АКСУ, вона собі поєднує переваги зброї великогабаритної, такої як АК, АКМ. Тому що при малих розмірах, 720 мм при довжині зразка, довжина стволу залишається тією, яка притаманна великогабаритній зброї. 415 мм, як би була довжина стволу, такою вона і залишилась. Тобто використовується той же патрон, який у тій зброї, досягається та ж початкова швидкість і інші вражаючі властивості цієї зброї. Більш того, завдяки оригінальності конструкції і застосуванню схеми Bullpup була суттєво підвищена кучність бою зразка. І якщо зразок із зразка АКМ чи навіть АКСУ стрільбу однією рукою вести в принципі не можна, то цей зразок дозволяє вести стрільбу однією рукою. Збалансованість цього настільки добра, що ним людина достатньої фізичної підготовки може навіть вести стрільбу з двох рук, що і ми показуємо у своїх рекламних роліках. Два зразка можна взяти. Більш того, габарити зразка дозволяють вільно оперувати з ним у обмеженому просторі. Машина, будівлі, ходи сполучення. І завдяки застосуванню планки Пікатіні, тут застосовано три планки. Одна планка великої длини, 315 мм. І дві планки розташовані знизу і збоку. І, до речі, планка може переставлятись на будь-яку сторону. Можна застосовувати різні приціли. Збільшувальні оптичні прилади, коліматорний приціл, що дозволяє підвищити точність вогню і скоротити час відкриття вогню. От. Внесений ряд конструктивних переваг придають йому дуже високу якість і високу зручність для користування. Скажімо, на відміну від автомата Калашникова, механізм викидання магазину сконструйований таким чином, що викид магазину відбувається одним пальцем. Дякуючи важелю, розташованому за курком, натисканням одного пальця ми викидаємо магазин. Відповідно, постановка його на місце теж відбувається у короткий час, одним рухом. Це магазин під'єднаний. Автомат може бути пристосований для стрільби як людини, яка веде вогонь з правої руки, так і для людини, яка веде вогонь з лівої руки. Перестановка рукоятки зведення затвору відбувається протягом обмеженого часу, і для цього не треба ніяких пристроїв. Крім того, на відміну від автомата Калашникова, рукоятка зведення затвору залишається нерухомою під час стрільби, що виключає можливість травмування стрілка. І підвищує безпеку. Крім того, перенесені органи контролю зброї, тобто селектор виду вогню, автоматичний поодинокий, виведений на дві сторони, зліва і справа,
а також запобіжник, який знаходиться під вказівним пальцем руки. Перемикання і постановка автомата на запобіжник проводиться одним рухом. Також це дозволяє провести контроль зарядженості зброї. Якщо в автоматі Калашникова, коли ми ставили зброю на запобіжник, затвор ми не могли передвинути, не знаючи, є патрон в патроннику чи ні, тут автомат, коли знаходиться на запобіжнику, ми можемо провести такий контроль. І якщо патрон знаходиться в патроннику, він буде викинутий. Тобто підвищується безпека. Додатково можуть встановлюватись рукоятка, тактичний ліхтарик, що дозволяє застосовувати зброю в різних умовах. А застосування різного виду рукояток сошкою дозволяє підвищити точність вогню і використовувати штурмову гвинтівку практично як снайперську гвинтівку, скажімо, системи Драгунова. І при цьому дальність ефективного ведення вогню, дальність прицільного вогню, снайперського вогню, скажімо, вона буде досягати 500 метрів. Як і дальність ефективного вогню зразка взагалі становить 500 метрів. Стосовно живучості гвинтівки і надійності, випробування проведені в самих жорстких умовах, забруднення водою, піском. При цьому гвинтівка показала надзвичайно високу надійність. На випробуваннях був продемонстрований ресурс, що 3000 пострілів зразок витримав без чищення і без змазки. Такого показника, думаю, що навряд чи якийсь із світових зразків може продемонструвати. Зразок прийнятий на озброєння української армії і поставляється в частини спеціального призначення. Завоював високу довіру і любов особового складу. Навіть виставка, яка проводиться на цей час, показала високу зацікавленість іноземних споживачів. Причому споживачів і арабських країн, і європейських країн. І більш того, один із представників і високопосадовців, скажімо, Міністерства оборони європейської країни побажав придбати такий зразок особисто для себе.